2022-го. Великі колони техніки противника прямують у бік Харкова. Ворог планує оточити місто і почати штурм. Молодий командир Євгеній Громадський разом із невеликою групою нацгвардійців викликаються зробити неможливе – зупинити ворога на підступі, щоб не допустити прориву до Харкова. Ніч 24 лютого. Я розставив всі пости нічні. На той момент вже батько був у мене на позиціях. Він полковник у відставці, він на той момент вже подав документи на встановлення, командував батальйоном і потім плануванням займався. Сам пішов відпочивати і після десь через 10-15 хвилин я тільки спочив. Забігав батько, каже, прорив в місто, тобою. Батько сказав, я прикриваю вас, заходьте в бік колони. Я забрав людей, 4 військовослужбовців строкової служби, водія. Я їхав, я розумів, що треба робити засідку, бо якщо колона проїхала вже в місто, треба робити мінімальну засідку. У них переважаючі сили. Я не розумів, яка кількість техніки проїхала. Водія, він був контрактником, кажу, ти вмієш стріляти з РПГ з одноразок? Він каже, ні, не вмію. Я зрозумів, тоді просто подавай мені їх. І бачу, вже перша машина під'їжджає напроти мене, перший постріл в головну машину, другий постріл також в головну машину, бо це я бачу вже броньований МТЛБ. Третій вистріл зробив в замикаючу машину, це їхав трьохосник з БК для градів. Четвертий постріл також туди зробив і п'ятий постріл зробив в один з градів. Після чого почала висипатися ворожа піхота, тобто вони спинами стали до нас. Вогонь, кричу, все це вже починає горіти, техніка. Один із градів починає розвертатися на виїзд назад. Стрілки буквально за хвилину всі 4 магазини свої відстрілялися. Ми в них вкрали на даний момент вже 2 танки Т-72 і Т-80 БВМ. Украли у них МТЛБ, 1 одиницю. На даний момент зараз розбираємося, чия установка С-300 з усіма комплектацією, яку ми вчора знайшли на позиціях. Також 2 знайшли зенітних установки ЗУ-23-2. Батько залишився прикривати наш якраз маневр, щоб, якщо що, ми змогли зайти назад. Він залишився сам на позиціях, а ми поїхали. Я не знав, що батько загинув до самого ранку, поки мені не сказав мій колишній командир батальйону. 90 кульових поранень та 2 осколкових поранення несумісних з життям. Одне в голову, одне в руку. Вийшов на росіян, і якраз вони його розстріляли. Це якраз 3 людини повністю по магазину. Кажуть, здавай зброю і відпустку. Я кажу, ні, ніякої відпустки, а плакати будемо пізніше, зараз війна. Я кажу, тоді в розпорядженні командира частини. Я приїхав, він каже, що в тебе є? Я кажу, то-то, то-то, то-то. Виїжджаєш 2 відділеннями, тримаєш лінію фронту в напрямку міста Чугуїв. Слухають. Ми їдемо, і я бачу силует якийсь іде зі сторони траси в ліс. Я кажу, водій, тормози, зараз будемо працювати. Плюс-плюс. Відкриваєш двері. Братан, давай сюди. Пацани, а ви хто? Та свої. З 200-ки. Я кажу, а я ж не знав, хто такі 200. Я кажу, да, з 200-ки, давай сюди, підходь. А завжди розмовляв російською мовою, бо на той момент треба було. Я кажу, давай підходь. Раз, підходить і що? Дивлюсь, російська форма, погони. Якийсь начальник. Прикладом, переносицю, бем, лежить. Потім розізнали, що це був командир батареї артилерійської, все. Перший полонений взятий був. Вони тікають, на даний момент я можу показати. Оце їхні магазини, підходять до нашого автомата. З приводу нагороди Герой України це відбулося 25 березня під час штурму населеного пункту Мала Рогань. Я займався евакуацією поранених. І тобто ми стоїмо, чекаємо пораненого. Чутно вибухи і так далі. Мені просто дзвонить командувач, вітає, бажаю здоров'я, я зараз зайнятий, зараз штурм. Все, повісив. Оце якраз оцей перший день. Населений пункт Мала Рогань. Це був наш штурм. Це їдуть 2 російських танки. І отут мої хлопці, ми з хати стріляємо. Вистріл, детонація боєкомплекту, він горить. А тут друга наша група була з цієї сторони. І зараз другий танк приїжджає.
і йому теж з усіх сторон починав просто накидувати. Просто з усіх сторон їх розкопали. А потім, коли я приїжджаю до нашого командного спостереження, до КСП нашого, виходить колишній заступник командира батальйону, в якому я зараз служу, каже: «Гром, ти бачив?» Я такий, раз, показую указ, говорю: «О, нічого собі». Каже: «Да, перший герой України». Колись давав батько обіцянку, що я його переплюну все ж таки по військовій службі, позвоню і так далі. Він був у мене в званні полковника, я поставив собі за мету це досягти, навчатися, розвиватися, максимально віддаватися. Бо я все ж таки продовження військового роду, військової династії. То для мене це все ж таки як слово офіцера, для мене це велике чого значить. Тому якось хочеться розвиватися та й рости далі.